Маршрут у 2000 кілометрів 11 областями України, щоб розкрити туристичний потенціал нашої країни, а також символічно об'єднати схід та захід. 4 блогери покажуть громадськості кілька сотень туристичних об'єктів у 60 населених пунктах. Під час подорожі мандрівники будуть ділитися враженнями та публікувати звіти. Ми помітили одну дуже велику проблему. Українці не знають краси нашої рідної держави і не знають всіх її туристичних привабливостей. В Україні є дуже багато унікальних дивовижних місць, про які, на жаль, мало хто знає. Тому ми вирішили це виправити і створити найдовший в Україні туристичний маршрут. Вишиваний шлях розпочинається з Ужгорода і закінчиться у Слов'янську. За цей час подорожувальники будуть підкорювати скелі та занурюватися з аквалангами, стрибати з мосту. Тому з 80 охочих відібрали 4 найдосвідченіших претендентів. Мені здавалося, що маршрут по Западній Україні, Західній, я вже достатньо багато де був, і мені здавалося, що це буде вже, може, не так цікаво, як перший раз. Тому я дуже очікую, що я побачу стільки нового, чого ще й не очікував побачити, нових вражень, нових місць. А для початківців досвідчені мандрівники дають декілька лайфхаків. Отож, за декілька днів до подорожі уникати стресів та перевантажень. Поїздка і без того емоційно виснажує. Обов'язково, плануючи маршрут, забронювати готелі. Для цього на різних форумах є інформація про унікальні історичні, археологічні чи гастрономічні пункти, які варто відвідати. І декілька порад від мандрівниці Ірини, щоб користуватися авіаперельотами безкоштовно. 1,5-2 місяці, коли потрібно моніторити, шукати авіаквитки. Це перше. По-друге, потрібно завжди моніторити на деяких сайтах. То якщо ви зареєструвалися, ви отримали 10 євро і запросили там 5-6 друзів зареєструватися, вони можуть навіть не летати, тобто зареєструватися. І у вас вже є в акаунті 50-60 євро. Використовувати лоукостери – це бюджетні авіакомпанії, які дозволяють мандрівникам мандрувати за низькі ціни, але є певні правила цієї гри. Наприклад, потрібно контролювати свій багаж, тому що якщо ми мандруємо лоукостами, то багаж завжди платний. Тур триватиме 3 тижні, під час якого буде діяти й акція. У 5 містах мандрівники сховають подарунковий сертифікат «День моєї мрії», а саме в Мукачеві, Дрогобичі, Острозі, Шепетівці та в Радомишлі. Наприкінці подорожі його володар зможе відвідати одне з міст за такою ж програмою, що й блогери.